Слава Україні, ставте лайк, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. Південна Корея офіційно розпочала виробництво середньовисотних розвідувальних безпілотників МУАВ, повідомляє видання ЯнхапНюс. Старт серійного виробництва нових дронів було оголошено 25 січня 2024 року. Безпілотна система МУАВ призначена для проведення розвідки на середній висоті та спостереження за ракетними випробуваннями північної Кореї. З інформацією від ДАПа, агентство уклало контракт з найбільшою авіакомпанією південної Кореї КиреяЕа, а також з оборонними компаніями Елиженекс 1 і Hanva Systems на виробництво передових дронів шпигунів до 2028 року. Розробка розвідувального безпілотника Муав розпочалась у 2008 році в рамках вітчизняної програми створення середньовисотних розвідувальних систем. Нові дрони мали забезпечити постійне спостереження за діяльністю Збройних сил Північної Кореї. У 2022 році оголосили про завершення розробки розвідувального дрона Муав Безпілотник здатний здійснювати розвідувальні місії на висоті до 13 тисяч метрів і робити якісні знімки з високою роздільною здатністю на відстань до 100 кілометрів. На сьогоднішній день єдиним розвідувальним комплексом повітряних сил Південної Кореї є американський Арк-Ю-4 Global Hawk у кількості чотирьох одиниць. Вони використовуються для патрулювання морських кордонів та розвідувальних місій на кордоні з КНДР.